Jason, cool news for you. Друзі, у нас для вас класні новини. 20 січня в клубі Rockpile буде незвичний концерт. Okay, I repeat, 20th of January, club Rockpile. Ми поєднали зусилля, ми поєднали наші пісні, ми поєднали нашу енергію і гарний настрій для того, щоб зібрати всіх вас і для того, щоб вийшла класна вечірка. DJ Enlisted, Вадим Красноокий, заповідь. 20 січня Rockpile. До зустрічі, не пропустіть. See you there.